Слава Україні! Зараз я вам розкажу, як український воїн обідає. Ось як добувається вода на війні. Отак от. Але краще брати з собою воду в пляшках, а не забувати, як ми. Тепер ця водичка ставиться на вогонь, а в неї наша їжа. Прекрасна. Відкриваємо гарячущий совпай. Обов'язково миємо ручки. А ви тільки гляньте, як він виглядає. І це м'ясце.